Яка вартість Нового року? Для Дніпра це 20,5 мільйонів гривень. Саме таку суму влада виділяє з міського бюджету на ялинки, прикраси, концерти, дитячі подарунки та ярмарок на Європейській площі. Для порівняння, новорічний бюджет Києва цього року вдвічі менший. Понад 14,5 мільйонів у Дніпрі витратять на святкові заходи для дітей і дорослих. Зокрема, 6 січня на площі Героїв Майдану очікується виступ Олега Скрипки. Тим часом прибирання новорічного антуражу обійдеться майже у 2,5 мільйони гривень. Але такого бюджету не вистачило на традиційну міську ялинку в дитячому парку імені Глоби. Цьогоріч там її не буде. Натомість встановили рекламну ялинку з цукерок. Центр святкувань на площі Героїв Майдану. Про витрати міста заступник міського голови Бориса Філатова говорить невпевнено. Кажуть, що на Новий рік Дніпро витрачає більшу суму за Київ. А скільки коштує таке свято? Я не можу вам сказати, що це там рекордна яка сума. Я вам на загальну суму не можу сказати. Але так, я можу сказати те, що дуже багато коштів виходить на освітлення, на те, щоб прикрасити це все. Це треба розвішати гірлянди, нам треба підключити, це все треба зробити. Це люди, це робота спеціалістів і так далі. Дуже багато грошей уходить на побутові речі. Тільки на організацію, це десь близько 6 мільйонів гривень. Угу. Це отак. Але це не кінцева цифра, я навіть, і ніхто навіть не називає.